Мої вітання на Суспільному «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча юнометражку, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Сьогодні говоримо про весняні пожежі, чим загрожують екосистемам і жителям краю, хто винен і що робити. Про це і більше говоримо сьогодні. Гість нашої студії Андрій Козак, начальник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. Мої вітання. Вітаю вас. Пропоную почати з ситуації, яка сталася 3 дні тому. Очерет і суха трава горіли у мікрорайоні Озерна в Хмельницькому, а на Великдень загорання сухостою гасили у 5 районах області. Подробиці у сюжеті колег з бюро новин і повернемось у студію. Після великодніх свят уздовж берегів річки Південний Буг в обласному центрі залишилися чорні плями від вогню. Хмельничанин Станіслав Лук'янов каже, диміло і в мікрорайоні Гречани. На Гречанах от горіли так же само. Ну, осока оця горіла. Причому, що з одної сторони річки, що з іншої. Некультурно відпочивають. Да, потрібно якось більш раціонально до цього ставитись, бо знаєте, щось підпалиш, ліс горить, чи взагалі таку пожежу якось можна організувати. Ну, погано це, погано. Сухостій розносить вогонь у лісосмугах. А якщо спалюють сміття на присадибних ділянках, то й до будинків, розповідає речник Державної служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак. Вітер може рознести цю пожежу і на лісові масиви, і на лінії електропередач, і на житлові будинки. Нам не потрібно тушити весь вогонь, нам потрібно припинити його розповсюдження. Тобто на фронті розповсюдження вогню ми його блокуємо, і він собі, та ділянка вигорає, і пожежа ліквідована. Якщо ми будемо кожну пожежу сухої трави заливати вогнегасячими речовинами, вибачте, ми залишимося без ресурсів для того, щоб виїжджати дійсно на надзвичайні ситуації на пожежі. Шкідливі речовини від спалювання сухої трави і сміття потрапляють у повітря, каже перший заступник начальника Державної екологічної інспекції краю Святослав Савицький. Додає, від вогню на відкритій місцевості гинуть тварини і птахи. Спалювання сухої рослинності, особливо навколо водойм, несе загрозу птахам, які вже починають гніздитися, молодняку, тварин, які вже можуть появитися, до прикладу, зайченята. Канцерогенні речовини попадають в атмосферне повітря, то вони можуть викликати і таке небезпечне захворювання, як рак. В будь-який період спалювання сухої рослинності і побутових відходів вони заборонені. За словами Святослава Савицького, впродовж минулого року працівники Державної екологічної інспекції краю склали 63 протоколи про порушення правил пожежної безпеки у лісах Хмельниччини. Одну людину оштрафували на 340 гривень за спалювання сухої трави. Цьогоріч жодного протоколу ще не складено. Нашим глядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під трансляцією, і ми озвучимо їх тут нашому гостю у прямому ефірі. Отож, пане Андрію, яка основна причина виникнення пожеж і скільки ви вже фіксуєте цьогоріч? Так, звичайно, з настанням теплої весняної погоди, особливо коли в нас супроводжується ще поривами вітру, і до того часу, поки не зійде свіжа цьогорічна трава, щорічно ми маємо такі досить серйозні проблеми з контрольованим або неконтрольованим спалюванням сухої рослинності, яке час від часу приводить і до серйозніших наслідків, аніж просто спалювання трави і шкоди навколишньому середовищу. Серед причин, які домінують у цих питаннях, це в більшості випадків це людський фактор, це 99,9%. Тому що це може бути або викинутий обабіч дороги недопалок з машини, це може бути незагашене вогнище від пікніка, це може бути і дитячі пустощі з вогнем. І просто людська цікавість, навіть таке буває, чи приїдуть пожежники, чи не приїдуть. Тому говорити про самозаймання ще рано, тому що температура повітря ще не настільки висока, щоб воно ці пожежі виникали від самозаймання. Тобто людський фактор тут переважає. Ну і щодо кількості випадків, то хочу сказати, що
Офіційно зареєстрованих пожеж в екосистемах в цьому році вже зареєстровано 13 пожеж. На загальній площі трохи більше 3 гектарів. Але якщо проаналізувати ситуацію за минулий рік, то за весь рік цих пожеж в екосистемах реєструвалося 43 пожежі. Але я вам хочу сказати, що це тут не всі пожежі, які виникли на території міста або області. Тому що є таке поняття, як контрольоване спалювання. Тобто людина думає, що вона буде наглядати над тим, що вона спалює своє сміття. Якщо воно вже переростає в неконтрольоване, тоді вже починається питання, а де ті пожежники, давайте визивати, давайте щось робити і так далі. Тому і ви прекрасно розумієте, що якщо людина на місці сама впоралася з тим загоранням, ми, звичайно, нас не викликають, ми навіть не знаємо про те, що воно там виникало, тому що саме в цей період воно дуже часті випадки. А все ж таки ліквідація от таких пожеж, коли горить суха трава, вона якось відрізняється від більш побутових, звичайно? Ну так, звичайно, тому що суха трава розповсюджується, пожежа сухої трави розповсюджується за вітром. Тобто підрозділ, який вже приїхав на місце і бачить, в яку сторону дує вітер, в ту сторону, де розповсюджується пожежа. Я вже повторюся із сюжета. Наша головна задача – це припинити розповсюдження цієї пожежі, локалізувати її на фронті його розповсюдження. І іноді, якщо невеликий масштаб цієї пожежі, невелика площа, то можна навіть і не використовувати вогнегасячі речовини, просто так званими хлопушками її прибити і не дати її розповсюдитися. І те саме ми радимо людям, які помітили таке загорання, на початковій стадії легше навіть підручними засобами, навіть гілякою від дерева сухою, просто прибити цей вогонь, не дати йому розповсюдитись, і щоб ця пожежа не розповсюджувалась далі. Якщо ж, звичайно, сильний вітер розмухує дуже на велику відстань, і поряд є і житлові будинки, або, не дай Бог, лісові масиви, куди може ця пожежа перейти, то, звичайно, зволікати не треба, треба не зволікати і дзвонити на 101, повідомляти точну адресу розташування цієї пожежі, своє прізвище, мобільний телефон, для того, щоб з вами могли люди зв'язатися і уточнити місце. Тому що, якщо горить, наприклад, не дай Бог, квартира по вулиці Миру-1, це зрозуміла адреса. А якщо горить суха трава, чіткої прив'язки до місцевості немає, тому треба мати контактну особу, яка би на місці вже показала. Дочекалась там. Так, дочекалася і показала, де ця пожежа, щоб можна було оперативно зреагувати на неї. Про небезпеку оцих несанкціонованих пожеж також говорить і поліція краю. Давайте послухаємо у коментарі Романа Мартинюка, речника управління патрульної поліції у нашому місті. З кожного виклику про загоряння сухостою виїжджають на місце події патрульні, які оглядають місце події та надають усю допомогу як рятувальникам, так і іншим громадянам. Також існує деяка загроза, це якщо вітер буде несприятливий та цей дим від загорання сухостою буде направлений на проїжджу частину, тому можливо бути обмежена видимість і водіям буде важко роз'їхатись. Тому патрульні також виставляють спеціального регулювальника, який слідкує за безпекою дорожнього руху на таких ділянках дороги. От, пане Андрію, 10 квітня, до прикладу, поліція міста Києва повідомляла про те, що на трасі Київ-Чоп була дуже масштабна ДТП саме через от задимленість, про ту, яку пан Роман говорив, в нашій області. Були такі випадки? Так, звичайно, спалювання і сухої рослинності, і літом після жнивних залишків, особливо біля проїжджих частин, як державного, так і місцевого значення, де є дуже великий трафік автомобілів, є досить небезпечним, і остання така надзвичайна подія трапилася у 2008 році, коли на виїзді з міста Хмельницького в сторону міста Кам'янець-Подільського до Вінницького округу в низині задимлення, яке було спровоковане спалюванням післяжнивних залишків, призвело до того, що відбулася масова дорожня транспортна пригода, в якій постраждало 15 чоловік. Тобто на цих прикладах ми повинні їх не забувати, ми повинні розуміти і доводити їх до свідомості громадян і власників тих чи інших агрокомпаній,
які такими своїми необдуманими діями можуть нанести шкоду не тільки довкіллю, але й травмування або навіть до загибелі людей. Але все ж таки, от якщо склалась ситуація, в яких випадках в першу чергу потрібно визивати все ж таки пожежників, а у яку поліцію? Ну, якщо свідомий громадянин свого балкону або перебуваючи на відкритій місцевості, побачив незначне загорання сухої рослинності, не контрольоване ніким, на початковій стадії, то, звичайно, наше таке бачення і наше прохання – це проявити все ж таки свідомість і намагатися підручними засобами на початковій стадії загасити. Це, звичайно, якщо немає загрози її сильному розповсюдженню. Якщо вже людина бачить, що вона з нею не справиться, і процес поширення пожежі є досить стрімким, особливо, якщо поряд є об'єкти інфраструктури, газорозподільчі станції, житлові будинки, лісові масиви, то, не зволікаючи, треба в першу чергу визвати пожежників, рятувальників за номером 101 для того, щоб дати їм ще час добратися, тому що, як правило, це не в центрі міста, не в центрі селища, це, як правило, на околиці або і в районі, і далеко за межами міста. Тому даємо припуск на те, щоб ще доїхали пожежники. І, звичайно, якщо ми бачимо, хто це зробив, для того, щоб комусь іншому було не хотілося цього повторити, звичайно, не завадило б викликати і правоохоронні органи для того, щоб можна було зафіксувати те чи інше порушення, щоб людина понесла за це відповідальність, тому що такі необдумані дії можуть призвести до великої біди і великих матеріальних збитків. Але от рятувальники, вони на місці не складають актів, так? Щоб ні, звичайно. Можна... Пожежі сухої рослинності, акт складається на пожежу об'єкту, в якого є власник. Якщо б це була, наприклад, якась заповідна зона або лісовий масив якогось лісництва, так, звичайно, там документи складаються. Якщо це відкрита територія, там власника як такого немає, тому наша основна задача – це загасити пожежу, не дати їй розповсюдитися і не було збитків. Але все ж таки весна прийшла, дуже багато людей прибирає на своїх угіддях. А от чи є винятки, коли от на своєму господарстві, на своїй території можна все ж таки спалювати сміття? Де би не була приватна територія, не треба забувати про те, що є сусіди, є маленькі діти, яким дуже шкодить цей токсичний дим, яким є багато і важких металів, шкодить дуже сильно для здоров'я. Це по-перше. По-друге, якщо, не дай Боже, під час спалювання сміття на своїй присадній ділянці, вітром ця пожежа роздмухується до сусіда, він має абсолютне право звернутися також в правоохоронні органи і звинуватити вас в тому, що його майно постраждало, і застосувати ті чи інші міри покарання вже в судовому порядку. Тому і законодавство не має таких винятків, що спалювання сухої рослинності, в тому числі на прибудинкових територіях, категорично заборонено. Тому ми не радимо цього робити, тому що кожен думає, що біда до нього не прийде, але він в цьому розчаровується тільки, коли біда вже прийшла саме до нього. І ще все ж таки ці підпали, вони завдають непоправної шкоди і нашій екології. Про це далі розповість еколог Юрій Різніков. Сьогодні дефіцит органіки в землі. Ми викачуємо з землі з чорнозему все, що можна. Значить, і раніше була худоба в людей, я маю на увазі сільську місцевість. Була худоба, і якось цей круговерть оця відбувалася, значить, що люди мали ті самі органічні поживні речовини, виносили назад на свої земельні ділянки і вирощували те, що їм потрібно для домашнього господарства. Сьогодні цепочка така порушена. Природа відшліфувала себе, і то листя, де воно падає, воно мало би там лежати, та травинка, вона також має лежати суха, бо вона грає визначну роль. Там і рослинки однорічні, зернята, там, дякуючи її, мають умови проростати. Там і ці комахи всякі, значить, вони мають можливість собі жити своїм природнім життям. Все. Ми тут їх згребли, спалили, випалили навколо велику ділянку, як для тих комах, для них дуже велика ділянка випалюється,
і все. І припиняється оцей процес відновлення і прогресу, значить, природнього. Пане Андрію, а як боритися з тими садівниками, господарями, які все ж таки дозволяють? Ну, самий ефективний спосіб достукатися до свідомості громадян – це, звичайно, рейди в місця ймовірного спалювання сухої трави, сміття на прибудинкових територіях, на присадівних ділянках, але не тільки в складі рятувальників ДСНС, а в складі і представників екологічної служби, і, як саме краще показує практика, з працівниками правоохоронних органів. Тобто, якщо до людини, яка спалює в себе на прибудинковій території або біля дороги сміття, підходять люди в формі, представники влади, і роз'яснюють. Вони, звичайно, в жодному разі не на місці не складають ніяких штрафних санкцій і так далі. Вони, перша задача – це роз'яснення роботи. Тобто з трьох відомств людям повідомлюють, що це дуже небезпечно, надуть приклади того. І воно дійсно трохи діє, і люди і тушать ці вогнища, і потім вони передуть сусідам, щоб приходила поліція, приходили рятувальники, екологи, це не можна, це заборонено і так далі. Тому це такий самий дієвий спосіб, але, звичайно, ми розуміємо, що ми кожну оселю приватну, кожну людину не обійдемо, тому ми і раді завжди зустрічатися в такому форматі, щоб як більшу кількість глядачів нас побачила і все ж таки дослухала до наших порад, щоб не сталося тої біди. А якщо в наших глядачів виникло питання, що ж робити з цим побутовим сміттям, яке залишилось минулого року, є відповідь в Юрія Резніка. Знову ж таки, прошу. Я би сказав, що робити? Ну, тут різні шляхи є. Є шляхи для міста, є для села. Сьогодні є в моді в західному благополучному світі як органічне виробництво. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що вирощуються харчі без ядохімікатів і хімічних добрив. Органічні – да, хімічні – ні. І зараз пропагується, і я пробував себе вдома в селі, також збирав оцю траву на городі, яка залишилася, невеличку канаву викопував, закидав туди і засипав землею, там зверху ще водичкою там полив для годиться. І, в принципі, воно дійсно там перегноюється. Воно там перегноюється. Тобто оце для села оцей шлях – присипати його землею. Згріб, зібрав, присипав землею, далі піде процес. Пане Андрію, але наскільки оце інформування, про яке ви говорили перед цим, взагалі працює? Наскільки воно ефективне? Ну, я би сказав, що інформування громадськості і застереження, інформаційно-роз'яснювальна робота, вона як в медицині антибіотик. Якщо його припинити давати під час лікування, то будуть незворотні процеси. Так само і роз'яснена робота. Якщо не буде цього стримуючого фактору, якщо з людьми не говорити, не переконувати їх в цьому, то я вважаю, що це просто буде збільшення цих кількості цих випадків, і яке не, в жодному разі не призведе до добра, де більше кількості випадків виникнення цих пожеж. Ну і саме головне, на що я хочу зауважити, що коли рятувальники знаходяться на ліквідації, на гасінні таких пожеж, вони знаходяться далеко за межами населеного пункту. Не будемо брати Хмельницький, візьмемо, до прикладу, ну, Ярмолинці. Один розрахунок пожежний, державної пожежно-рятувальної служби, який поїде за 20 кілометрів чи за 30 тушити суху траву, а в цей час в селищі міського типу Ярмолинці станеться пожежа, де дійсно треба і рятувати людей, і дітей, і, або якісь виробництво, чи нафтобаза, чи ще. І ви представте, поки та машина з тої сухої трави туди доїде, а її треба ще заправити водою, поки ще визвуть додаткових людей. Тому залучення рятувальних підрозділів на гасіння таких пожеж, воно ніяким чином добре не впливає на час прибуття, на виникнення тих чи інших пожеж. Мало того, хочу сказати, що вже в цьому році на Великодні свята, коли було дуже жарко, була вітряна погода, вже від неконтрольованого спалювання сухої рослинності, або, яке люди вважали, що воно контрольоване, але воно потім переросло в неконтрольоване, вже згоріло два сараї людських. І мало того, в місті Хмельницькому на вулиці Курчатова згорів склад на виробництві пластику.
Тобто, здавалося б, є забор, все в підприємстві було нормально, але поряд просто спалює суху траву, ніхто її не засив, вітер розмухав, і склад пластиком згорів, людина понесла дуже серйозні матеріальні збитки. Тому тільки на таких прикладах ми хочемо і довести до свідомості наших подолян те, що шуткувати це не треба. Біда, вона не буде стояти на місці, вона завжди прийде або до одного, або до іншого, але вона завжди прийде. Але якщо порівнювати з минулим роком, кількість все ж таки збільшується чи зменшується? Аналізуються ці дані щоденно, щотижнево. Один тиждень йде збільшення, другий тиждень пішов дощ, пішло зменшення. Тобто все залежить від погоди. Ви самі розумієте, що якщо жаркі дні, кількість цих випадків зростає в рази. Дякую, пане Андрію. Ми також хочемо нагадати, що за такі несанкціоновані пожежі є не тільки адміністративна, а ще й кримінальна відповідальність. Про це далі у коментарі Святослава Савицького, заступника начальника Державної екологічної інспекції у області. Спалювання сухої рослинності, побутових відходів категорично заборонено в екосистемах. Тому при виявленні такого порушення особа, яка здійснила це порушення, має нести адміністративну відповідальність насамперед в розмірі штрафу. Якщо це громадяни, то максимальне стягнення становить 680 гривень в природозаповідному фонді. Поза природозаповідним фондом – до 340 гривень. Якщо це посадові особи, то максимальний штраф – 1190 в звичайних екосистемах, в природозаповідному фонді – до 1700. Але разом з тим слід зауважити, що є ще й кримінальна відповідальність згідно 245 статті Кримінального кодексу України. В разі нанесення значних збитків навколишньому природному середовищу передбачена кримінальна відповідальність від 2 до 5 років. Якщо такий випадок пов'язаний з загибеллю людей чи масою загибеллю тварин, срок становить від 5 до 10 років. Разом з тим штраф за такі порушення вже становить 8,5 тисяч максимально. В минулих роках ми мали дуже велику пожежу в Ізяславському районі, де знищено сотні гектарів лісу. Надзвичайно велика шкода нанесена як лісовому господарству, так і навколишньому природному середовищу. На сьогоднішній день дуже актуально створити мінералізовані смуги між польовими угіддями і лісовими, щоб пожежа не перекинулась на лісові масиви. Все, звичайно, залежить від погодних умов і від свідомості людей. От підтримуєте думку пана Святослава з приводу оцих смуг захисних, які мали бути? Я думаю, ви мене про штрафи хочете спитати, що я двома руками тільки за. Щодо мінералізованих смуг, звичайно, це є правила, як військові говорять, написані кров'ю. Тут, мабуть, написані практичним досвідом ліквідації тих чи інших пожеж. Адже що таке мінералізована смуга? Це просто переорана земля, де суха підстилка з лісового масиву не загориться від спалювання чи пожежі на полі, де є післяжливні залишки або зерно. Також мінералізовані смуги ще в лісах, це більше треба, щоб казали спеціалісти, але з свого досвіду також ділиться ліс на квартали определені площею для того, щоб, якщо навіть суха підстилка почне горіти, вона просто далі не буде розповсюджуватися. Але це такий інструмент, який би працював на упередження? Це інструмент, який працює дійсно на упередження, не на процес гасіння, а тільки на упередження виникнення пожеж. Угу. Дякую, пан Андрій. У нас ще є коментар алерголога, який говорить про те, що небезпека є навіть просто від того, що поряд горить сміття, і ще через те, що воно може бути ще й не визначено по складу. Про це далі у коментарі. Коли ми спалюємо сміття, то викиди можуть мати різний склад. Якщо це просто біологічний субстрат, тобто деревина, там, листя, воно може шкодити астматикам просто як подразнюючий фактор.
Якщо астматик надихається таким димом, у нього може бути загострення бронхіальної астми. Але зовсім інше питання, коли люди спалюють разом з органікою хімічні речовини або неорганічні сполуки, пластик, фарби, інші хімічні речовини. Під час свого горіння вони можуть виділяти невідомі нам токсичні речовини, які можуть викликати токсичне враження організму того, хто дихає цим повітрям, забрудненим таким димом. Ну, оскільки ніхто там не перевіряє, що ви там палите, то, звичайно, що вітати спалення будь-якого сміття ми не можемо. Це негативний фактор і свого роду дикість. Пане Андрію, маємо ще декілька хвилин ефіру. Дуже хочу, щоб ви все ж таки ще раз нагадали всім правила поведінки під час пожежі та правила безпеки, аби її не сталося. Ну, перше і саме головне правило, що діючим законодавством в весняно-літній пожежонебезпечний період категорично, наголошую, категорично заборонено розпалювання вогнищ в межах лісових масивів. Тому перед тими, як люди підуть зараз, тепла погода, на пікніки, вихідні, шашлик, хочу застерегти, що в лісових масивах це категорично заборонено робити. Щодо інших місць проведення цих пікніків, парків і так далі, то моя основна порада і правило основне, щоб не допустити виникнення пожежі, це перше, використовувати для розпалення вогнища спеціальний прилад, який називається мангал, всі його знають. Там унеможливлює контакт вогню з лісовою підстилкою, тому пожежа не виникне. Якщо ж нема такого приладу, то треба обкопати лісову підстилку лопатою радіусом 1 метр, щоб була земля, і там вже розпалювати вогнище. Або на місці попереднього вогнища. Ну і, звичайно, після того, як вже завершили всі свої справи, обов'язково залити водою, засипати землею, переконатися, що немає горіння, особливо в вітряну погоду, і тоді аж залишати місце. Якщо цього не зробити, вітер роздмухує, іскри підуть по лісовій підстилці, спочатку низова пожежа, потім верхова і дуже великі збитки. Тому це саме головне правило. Ну і водіям, які їдуть вздовж доріг, дає і суха рослинність, і лісові масиви, в жодному разі не викидувати через вікно недопалки, які також посередством вітру можуть причинити до лісової пожежі. Дякую, пане Андрію, і дякую за те, що сьогодні прийшли до нас у студію. Нашим глядачам дякуємо за увагу і з побажаннями гарних вихідних завершуємо цей ефір. Я нагадаю, що в студії сьогодні був Андрій Козак, начальник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. А на сьогодні все. До зустрічі у понеділок о 19:20.